перш за все, хотів наголосити на тому, що давайте повернемося рік назад, з якою істерією приймався бюджет 2015 року. Ну, слово «істерія» – це буде дуже м'яко сказано. Інформаційний супровід, критика, яка лунала, і, на жаль, не тільки зі сторони опозиційних сил, а в тому числі і всередині коаліції. За принципом було, що все пропало. Тим не менше, цей бюджет, так званий, дуже поганий, про який ми все говоримо, дав шалені можливості для місцевих бюджетів. Потім, як виявилось, кажуть, що Кабмін, напевно, що погано порахував, бо занадто багато грошей отримали органи місцевої влади. Але це добре. Це те, що декларував Кабінет міністрів, і те, що хотіли підтримати самі депутати. Тобто абсолютно правильно все зроблено. В цьому році, я знову ж таки підтримую свого колегу, жодної проблеми немає. Технічно ми сьогодні цікавилися з фахівцями із Міністерства фінансів. От технічно переформатувати бюджет, вони сказали, це 2-3 доби, а не дні, а доби все ж таки. Тобто це все зробити. Але абсолютно правильно, що треба всі на парламенту шукати компроміс. Я більше, чим переконаний, що цей компроміс буде знайдено, тому що не наше завдання мірятись там можливостями і хто кого передавить в парламенті. Наше завдання – створити документ, який буде збалансований, за яким зможе українська держава жити і не дуже немаловажно розвиватися, дати певний старт для розвитку бізнесу в наступному році. Можна на пальцях двох рук порахувати кількість депутатів, які спробували дійсно прикластися до розробки цього нового документу, пообговорювати, в громадському секторі попрацювати.